Напевно, оформлю і відправлю в фонд «Повернись живим». Ну, бо ну, така сума мала, в принципі, можна, я можу без неї прожити, а фонд би не помішало, я так вважаю. Чи планую оформляти? Ну, можливо, да, а можливо і ні. Я ще не определилась. На комуналку. На комуналку, тільки на комуналку. Комуналка тягне більше половини зарплати. Не планую, чому? Хай ці гроші, хай підуть на ЗСУ лучше. Краще. Бабусі, може, пенсіонери, я хоч і з інвалідністю, але не буду. Якби 100 тисяч, я би ще постояв, докупив якийсь дрон, або наняв ката якогось росіянина вбити. А тисяча – це таке. Краще б ці гроші зібрали, не людям, людям дали, а купили якісь бомби чи снаряди, а може сокири, щоб голови робити оркам. Чесно, я навіть не знаю, що воно тут. Если придется оформлять, то придется на, в любом случае на ЗСУ, на ЗСУ, на ЛІКа. Ну, не знаю, багато суперечливих коментарів в мережі стосовно цього, тому я вирішила не оформлювати. Я і так доначу зі своїх коштів, тому якось мені здається, що влада може цю тисячу витратити кудись на донат, наприклад, на військо. Я не потребую, я вже заробляю достатньо, щоб потребувати допомоги від держави. Я не хочу їх чекати. Ну, тобто, я не знаю, може їх потім заберуть. Ну, хто знає. Тому ні. Я з ним нічого робити не буду.